Так звану ковідну бульбашку олімпійського селища в Токіо вже порушено. Про це заявив місцевий фахівець в галузі охорони здоров'я Кензі Сібуя. Це, за його словами, може призвести до масштабного поширення COVID-19 серед населення Японії. Відвідувачі, спортсмени, журналісти, делегати, звичайно, повинні перебувати всередині так званої бульбашки, але й вона не діє належним чином. Очевидно, система порушена, оскільки є якась взаємодія між гостями та відвідувачами, а також місцевими жителями. У неділю в Олімпійському селищі виявили перший випадок COVID-19 серед учасників ігор, а там проживатиме понад 11 тисяч спортсменів. Вони не мають можливості відслідковувати пересування людей і немає 14-денного карантину для спортсменів та журналістів. Теоретично, якби вони могли реалізувати всі заходи, то бульбашка б працювала, але цього не зробили. І кожен день по телебаченню та в інтернеті показують відео з людьми, які просто ходять куди хочуть. Очільник Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах минулого тижня зазначив, що тестування і карантинні правила зводять ризик передачі вірусу від спортсменів жителям Японії на нівець. Однак експерт відзначає, що ситуація в реальності прямо протилежна і що Японії загрожує новий спалах через поширення заразнішого і смертоноснішого дельта-штаму. Він також висловив жаль, що Олімпійський комітет належним чином не підготувався і не вжив усіх необхідних заходів. Якби він це зробив, то сьогодні, на думку Сібуя, ігри проходили б з глядачами.